Сьогодні ми бачимо спробу в Україні розхитати ситуацію, добитися відставки уряду, призначити дочасні парламентські, а потім і президентські вибори. Кінцева мета – влаштувати повзучий державний переворот, реванш янучарів і зміну курсу України з проєвропейського на пропутінський. Це план антиукраїнських сил. Вони влаштували масовану інформаційну атаку проти прем'єр-міністра, президента та їхньої команди. Ці потуги фінансуються російськими олігархами і, на жаль, на підтанцьовках у них виступають депутати коаліції. Уряд на чолі з Арсенієм Яценюком працює на складніших умовах за всі роки незалежності. Це перший уряд, який здолав монополію Росії на поставки енергоресурсів, приборкав багатомільярдні апетити олігархів, максимально наближив наших громадян до безвізового режиму з країнами ЄС. При цьому забезпечується армія, виплачуються всі соціальні пільги і знаходяться ресурси для їхнього поступового збільшення. Арсеній Яценюк – єдиний з прем'єрів, який свідомо пожертвував своїм особистим рейтингом і пішов на непопулярні кроки. Його роботу високо оцінили наші міжнародні колеги з Заходу і Сполучених Штатів Америки, міжнародні експерти, і Україна змогла вистояти перед загрозою банкрутства і вистояти перед загрозою російської агресії. Вчора у нас відбулося засідання фракції, де було прийнято стратегічне, важливе рішення. Одноголосно члени фракції підтримали прем'єр-міністра Арсенія Яценюка на цій посаді. І ми не підтримуємо жодної іншої кандидатури на цю посаду. Прем'єр-міністр поважає демократію. Україна – це парламентсько-президентська республіка. Тому, якщо парламент готовий розглядати питання недовіри уряду, це його конституційне повноваження. Президент також має право внести резолюцію недовіри. Прем'єр прийме будь-яке рішення. Але в той же час хочу нагадати всім, що під коаліційною угодою стоять підписи усіх членів коаліції, усіх депутатів коаліції. Меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом підписав і президент України, і прем'єр-міністр. І тому відповідальність за впровадження найжорсткіших і непопулярних реформ – це наша спільна відповідальність. Це відповідальність президента, відповідальність прем'єр-міністра і відповідальність кожного міністра, який працює в коаліційному уряді, і відповідальність депутатів фракції коаліції, які направляли туди своїх представників. Шановні колеги по коаліції, прем'єр-міністр ще 2 місяці тому запропонував фракціям коаліції направляти своїх кандидатів на посади у уряд. На превеликий жаль, таких пропозицій не надійшло. Тому ще раз закликаємо фракції коаліції направляти своїх кандидатів на посади в уряд. Ми пропонуємо зібрати у президента України, Раду коаліції, за участю прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, голів фракцій, депутатів фракцій коаліції і обговорити перезавантаження уряду та план дій коаліції на наступний найближчий час. У президента, прем'єра, голови Верховної Ради та коаліції має бути спільне бачення щодо актуальних змін. Це реформи в галузі освіти, охорони здоров'я, податкові реформи. Також маємо узгодити подальші кроки для продовження фінансової допомоги та співпраці з МВФ. Тільки разом, зробивши це, ми зможемо впроваджувати в Україні потрібні реформи, і Україна виживе. Дякую.